Скандал у закарпатському місті ЧОП. Там руйнують дитячий садок. Він один на все місто. За його реконструкцію львівська будівельна фірма взялася ще 3 роки тому. Влітку зі споруди зняли дах і досі не відновили. Під час дощів у воді усі приміщення. Стіни мокрі, дітям займатися спати ніде. Якщо не відремонтують до зими, дитячий садок взагалі закриють. У закарпатському ЧОПі будівельники нищать єдиний на все місто дитячий садок. Ще на початку червня з нього зняли дах. Новий обіцяли встановити до вересня. Та цього не зробили й досі. Дощі заливають усі приміщення дитсадка. Другий поверх затоплений повністю. Стіни мокрі, штукатурка обсипається, всюди пліснява і вже з'явився грибок. Протікало, капало повністю стелю, все на стіни пішло. Де собі находило ці проходи, і так воно затікало, бачите. Дітей із вогких приміщень виселили. Усі туляться на першому поверсі. На кожну групу виділили лише по одній кімнаті, де малюки одночасно змушені їсти, вчитися, гратися і спати. Навчальний процес проходить, як звичайно, режимні моменти всі. Умови, що ліжечка в ігровій кімнаті. На території закладу суцільний безлад. Всюди будівельні матеріали та побита цегла. Вихованці ходять лише доріжками, бо під стінами небезпечно. Дитсадок розрахований на 300 дітей, та займаються тут майже вдвічі менше. Інших прийняти не змогли. Через затяжний ремонт бракує місця. Решта діти по можливості, батьки, які в змозі, ще в декреті сидять з меншими дітками, поки ми завершимо внутрішні роботи, щоб змогли перевести в нормальні умови дітей, тоді відкриємо ті 4 групи, які було залито. Батьки вихованців дитсадка обурені, кажуть, бояться за здоров'я малюків, адже ті цілими днями дихають вогким повітрям, яке смердить цвіллю. Я не хотів би, щоб дитина заболіла від цих всяких, тому що запах дуже чувствується. Сильний запах, плесень, грибок. Ребенок этим дышит. Тендер на ремонт дитсадка виграла львівська фірма. За роботи взялися ще 3 роки тому. Збудували коробку одного нового корпусу і зруйнували дах. Угода з компанією не передбачає навіть графіків виконання робіт, каже керівництво міста. І запевняє, вплинути на будівельників наразі ніяк не може. Прораб на телефон не відповідає, і які у нього подальші плани, невідомо. Минулого тижня він був, ми всі намітили, хто що робить, щоб то прискорити, але людина поїхала і не робить то, що обіцяла. Вплинути ми зможемо тільки після закінчення сроку договору, це кінець цього року. Будівельна фірма отримала з бюджету міста 3,5 мільйони гривень. Якщо роботи не завершать до кінця року, мерія звернеться до прокуратури. Батьки ж дітей бояться, якщо дитсадок цілу осінь і початок зими мокнатиме і залишиться без даху, його взагалі доведеться закрити. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.